З поверненням до основ Луна в цьому відео ми розглянемо основи редагування звуку в Луна. В Луна є багато потужних та простих функцій для редагування записаного або імпортованого аудіо. Для цього демо я імпортую заздалегідь записане аудіо для редагування. Але ви можете подивитись попереднє відео з цієї серії, щоб навчитися записувати власний звук в Луна. Аудіо можна імпортувати в Луна за допомогою опції імпорт в меню файл або просто перетягуючи аудіофайли на шкалу часу. Або втрекліст луна автоматично створює новий трек для кожного аудіофайлу, що ви імпортуєте або кожного файлу, що з'явиться як кліп в шкалі часу. так само можна імпортувати й MIDI. Кожен аудіокліп має власну назву. Гейн без потворення, висоту пічч можна налаштовувати у верхній частині аудіодоріжки. Праворуч від назви кліпу є маленька іконка фейдеру, що є гейном кліпу, за допомогою якого можна змінити гучність кліпу, не чіпаючи загальну гучність усього треку. Гейн кліпу можна налаштувати, якщо клікнути по іконці та потягнути вверх або вниз, або подвійним натисканням та внесенням даних в поле «Value». Регулятор висоти звуку праворуч налаштовується так само і використовується для налаштування висоти тону до 24,5 тонів. І якщо натиснути на назву кліпу, відкривається спливаюче меню, де можна налаштувати обидва з цих параметрів кнопками, а також перейменувати кліп, поставити на б'ют або відрегулювати налаштування варп. Які ми розглянемо в окремому відео, Кліпи впорядковуються та редагуються в шкалі часу за допомогою контекстного інструменту редагування, що дозволяє виконати багато дій, рухаючи курсором мишки по різним областям кліпу. Наприклад, кліпи в шкалі часу можна переміщувати, якщо потягнути за верхню або нижню частину кліпу. За замовчуванням рухи кліпу прив'язані до сітки. Тобто кліпи можна рухати лише покроково, в залежності від поточних значень сітки. Цей параметр можна змінити, натиснувши на кнопку Snap на лінійці тактів, або застосувавши комбінацію Shift плюс backslash. Поточне значення сітки налаштовується в меню сітки поряд з кнопкою Snap. Щоб обрати значення сітки, натисніть на меню сітки та оберіть значення або отримуйте Shift та натискайте плюс або мінус, щоб обрати значення наприклад, якщо я налаштую значення сітки на бар та активую снеп, то кліпи можна буде рухати по шкалі часу з кроком в один такт. Якщо я налаштую значення сітки на пів такту, кліпи можна буде рухати з кроком в пів такту і так далі. Можна також утримувати клавішу команд під час переміщення кліпів, щоб тимчасово ігнорувати сітку, не вимикаючи кнопку снеп. Так само, як ви тягнете за верхню або нижню частину кліпу, щоб переміщувати його по шкалі часу, ви можете потягнути за нижню частину кліпу, щоб змінити його довжину або за верхню частину, щоб додати фейд. Коли фейд додано, ви й далі можете редагувати його форму за допомогою точки розриву всередині фейду. Щоб обрати секцію кліпу в шкалі часу, потягніть за верхню частину кліпу. Обрізання та додавання фейдів можна так само застосовувати до багатьох кліпів одночасно. Якщо спочатку обрати кліпи, а потім редагувати один з них. Наприклад, якщо я обираю два кліпи в шкалі часу, тягнучи або утримуючи shift та натискаючи на кожен з них, то я можу обрізати та додати фейт до обох кліпів одночасно. Якщо два кліпи є суміжними, можна додати крос для обох кліпів, потягнувши за середній край. Там, де кліпи примикають один до одного, кросфейди додають плавний перехід між двома кліпами. Коли перший кліп згасає, другий плавно виростає в гучності. так само, як звичайні фейди, коли кросфейд додано, можна змінювати його криву, потягнувшись за точку розриву посередині. Фейди також можна додати за допомогою дій в робочому процесі редагування, де є і інші функції, такі як вирізати, копіювати, вставити, дублювати, розділити та поєднати. Будь-яку з цих функцій можна використати, натиснувши на кнопку відповідної дії в робочому процесі редагування. Або застосовуючи комбінацію клавіш, призначену для цієї функції. Наприклад, щоб вирізати, копіювати та вставити, застосовуються комбінації command плюс X, command плюс c та command плюс v а щоб дублювати command плюс Command-Plus-D. Натискання клавіші B запускає окрему функцію і розбиває кліп у поточному положенні курсору. Якщо обрано декілька суміжних кліпів в шкалі часу, то їх можна об'єднати в один кліп за допомогою функції Об'єднати, яка запускається комбінацією Option плюс Shift плюс 3». для довільного редагування достатньо просто натиснути клавішу Shift у робочому просторі редагування або замінити клавішу Command на Shift в багатьох стандартних комбінаціях клавіш для редагування. Наприклад, замість стандартної функції вирізати. Яка залишає порожній простір там, де був кліп, я можу застосувати кнопку Shift-Cut або комбінацію Shift плюс X, щоб вирізати поточний вибір та замістити всі кліпи після вибору та заповнити порожній простір. Застосовуючи стандартну функцію Вставити, щоб вставити щойно вирізаний кліп, він буде вставлений поверх кліпу. Що був у цьому просторі до цього, але, але якщо я, shift я застосую кнопку Shift-Paste shift або комбінацію Shift плюс v всі кліпи після поточного вибору будуть зміщені, щоб звільнити місце для вставленого кліпу. Кнопка Shift duplicate або комбінація Shift плюс d працює аналогічно, дублюючи поточний вибір та зміщуючи всі кліпи після вибору праворуч, щоб звільнити місце. Нарешті кнопка Shift Insert або комбінація Shift плюс може використовуватись, щоб вставити порожній простір в поточний вибір у шкалі часу під час переміщення кліпів після вибору праворуч на ту саму кількість простору. Тебе зауважте, що за замовчуванням вибір для редагування та плейбеку в Луна поєднані. Тобто, якщо обрано певну область або кліп в шкалі часу для редагування, плейбек почнеться і закінчиться на межі вибору. Цей параметр можна відмінити за допомогою кнопки Edit Play Selections, що знаходиться поряд з меню сітки в меню тактів та часток. Після відміни вибір плейбеку можна налаштувати незалежно в меню тактів та часток. А вибір для редагування можна робити в шкалі часу, не впливаючи на позицію плейбеку. Ми розглянули основи редагування аудіо в Луна. дивіться наступне відео із серії основи Луна, щоб дізнатись все про використання інструментальних треків.